Путін підписав указ про осінній призов, і до армії РФ мають призвати ще 120 тисяч осіб. Про це писали кремлівські ЗМІ. Утім, незрозуміло, чи лишиться ще когось призивати, бо половина втече за кордон, ми знаємо, а частина уже загинула і гниє в українській землі. От ось ця велика нова кількість військових. Ну і ми знаємо, що заяви Путіна вони ніколи не відповідають дійсності про те, що він начебто говорить, призовників вони не будуть кидати на фронт, але при тому ж уже починають мобілізовувати усіх підряд, і в тому числі навіть студентів. Ось ця велика кількість військових Росії – це загроза не лише для України, але й, по суті, для інших країн, і для Польщі, і, можливо, навіть для країн Балтії. Чи це можна розглядати тільки з тої точки зору, що це лише поповнення гарматного м'яса на території України, що ніякої загрози для інших країн воно не несе? Дивіться, я не можу вам, знаєте, сказати прямо таким чином, як ви ставите питання. Скоріше за все, ще раз підкреслю, це сьогодні у російського керівництва не вистачає сучасної зброї. І вони готові кидати всі людські ресурси, підкреслю, да, ви праві, в якості гарматного м'яса для того, щоб якомога довше тримати ті позиції, які вони вже захопили, і якомога довше, фактично в часі мається на увазі, протриматись задля того, щоб забезпечити власні збройні сили необхідної сучасної зброї, якої в неї не просто немає, а не вистачає. Тому це питання в стратегічному плані пробується вирішити за рахунок того, що призивають всіх. Не вистачає всіх. Це одна проблема. Друга проблема полягає в тому, що зверніть увагу на те, що влада сама по собі, вона чітко розуміє, що при таких підходах вона довго не протримується. І по великому рахунку я не виключаю того, що Путін приносить жертву власний народ. Знаєте, як це було за часів Другої світової війни, коли вже 44-45 рік підлітків мобілізували і, вибачте, людей, яким було глибоко за 65, а може і старше. Тому тут гарматне м'ясо відіграє декілька фактично речей. Це відтермувати термін, будемо казати, зняття чи розвал Російської Федерації і зняття Путіна тим чи іншим чином з посади, яким тільки можна це передбачити в Російській Федерації, а другим чином це фактично сьогодні вирішиться основне завдання, яке направлено на забезпечення Збройних сил Російської Федерації сучасною зброєю. Щоб по-іншому пояснити, чому впроваджується в закостенілих, я би сказав так, точки зору корупції, в міністерствах Російської Федерації ті чи інші вимоги, вводяться в кримінальний кодекс та чи інша відповідальність. Так, ми всі розуміємо, що Міністерство середнього машинобудування, яке відповідає за так зване виготовлення, да, зброї масового ураження, і Міністерство оборони, вони фактично за всі 30 років стали структурами, які в більшості своєї корупційними структурами, корумпованими. Тому на солдат ніхто не звертав увагу, на запаси ніхто не звертав увагу. Такі ж самі процеси відбувалися у нас. І тепер ми чітко бачимо, що все це призводить, до чого все це призводить. Тому сьогодні саме заступник міністра, який відповідає за питання забезпечення, він сьогодні знаходиться під слідством. Тому сьогодні і появилися вимоги в кримінальному кодексі щодо невиконання тих чи інших замовлень Збройних сил Російської Федерації. Що будемо далі спостерігати? Я думаю, що далі ми будемо бачити, що у владі буде і надалі цей тиск відбуватися. І Росія одна з двох або закриється і перетвориться на країну, вибачте, Сталіна, або врешті-решт вона все-таки розійдеться по
тим формуванням, утворенням, по яким вона повинна розійтись.